Найбільше батьків обурило, що сільська влада Судилкова до прийняття рішення понизити ступінь школи жодного разу не зустрілася з родичами учнів. Дітей звідси без нашого відома, тим більше, я думаю, з кимось з батьків мали поспілкуватися. Це ж риторичне, як виявилося, питання ставлять собі вчителі з 1 вересня колишні. Чому так поступили з дітьми, чому так поступили і з вчителями, з батьками? Ні обговорення, просто поставлено перед фактами і на цьому все. Такий підхід до освітянської реформи підтверджує і директорка школи. До нас приїжджали і сільської ради, і представники депутатів, які приймали рішення 27 квітня. І відповідно до нас приїхали вже після затвердження цього рішення. Звістка про закриття в цій школі 5-9 класів і батьків, і дітей приголомшила. Школа є рентабельною, є повна наповнюваність класів. Вона є рентабельна фінансово, жодної економії немає. Батьки весь час навідували сільську раду, обурювалися, протестували. Вони мають на це право повне, бо так як вони мають право вибирати навчальний заклад. А ще батьків обурює дальня дорога дітей до опорної школи села. У цей навчальний заклад у віддаленому мікрорайоні Судилкова діти й так йдуть кілька кілометрів і хвилюються, чи не важко буде їхнім чадам діставатися школи ще далі. Далеко до тієї школи і дуже небезпечна дорога. Там траса, ставки, вони то лізуть на лід попробувати, який лід, і я не пустила їх через то туди, бо дуже небезпечна ділянка дороги. Обіцянці довозити дітей до опорної школи батьки не вірять. Так як виділялися кошти на закупівлю автобусів для довезення учнів, жодного автобусу не закуплено. Автобус із опорної школи мав під'їжджати тільки до нашої сюди, Судилківської НВК. А наші діти живуть на краю Судилкова і звідси від нашої школи, щоб до їхньої домівки, ще 2 кілометри, треба полем пройтися. Тож батьки подали позов у суд на сільську владу, а своїх дітей 5-9 класів принципово відрядили вчитися в сусідній Травлин, де вони всі разом, кажуть і вчителі, і батьки, разом не тільки вчаться, а й чекають повернення своїй рідній школі попереднього статусу. 8 внуків, 5 поїхало в Травлин, їдуть, а 3 ще тут. Ваші внуки повернуться сюди? Да, повернуться всі. До речі, Шепетівський райсуд 5 вересня ухвалив призупинити дію рішення Судилківської сільської ради, але ні голова, ні депутати не квапляться ухвалу виконувати. Тому батьки знову звернулися і до суду, і до прокуратури. Щоправда, на обох засідання не було представників влади, як пояснили і в сільській раді, і особисто суддя з поважних службових причин. Зв'язатися телефоном з головою сільської ради не вийшло. Посадовиця у службовому відрядженні слухавки не бере. Однак справи це не міняє. Судове засідання у зв'язку із неявкою відповідача перенесли на 11 жовтня. Світлана Поробок, Іван Мовчан, Шепетівки для інформаційного випуску.